І зараз у нас у гостях Микола Стеценко, голова Миколаївської обласної організації Національної спілки журналістів України. Вітаємо вас. Так. Добрий день. Доброго ранку вам. Доброго вітаємо ранку. Також зі святом вас сьогодні. Дякую. Ну і перше питання, думаю, логічне. Хотіла б дізнатися, як ви потрапили до журналістики? Так, зразу, дуже просто. Було приємно потрапити до вас сьогодні зранку, бо зазвичай я вже давно очолюю спілку обласну, то так в другій половині дня. Ні, ми зранку. Да, ми раді бачити вас зранку. Приємно такий світлий ранок сьогодні. Приємно, що у нас свято. Журналісти всі будуть відзначати у своїх колективах. О, телебачення теж. Це важливо, так, для колективів. Бачив. Так що приємно, святом, колеги, святом. О, будьте здорові. Я особисто, ви мене питаєте, коли в журналістику прийшов. Це було так давно. Я прийшов майже з шкільної лави в районну газету, ну а потім учився в Київському державному університеті на факультеті журналістики. Зараз інститут журналістики це. Дуже приємне таке науковий заклад, який випускає кваліфікованих журналістів. Але, на жаль, вони до нас мало і приходять, тому що колись за направленням їхали. Хто куди? Ну я сам із Доманівського району, тому мені було легко тут у Миколаєві. В районах, а інші не їдуть зараз у Києві, скільки різних і видань, і ще більше прес-центрів, куди йдуть. То молодь намагається залишитись в столиці, Згадуючи той момент, скажіть, якою була журналістика тоді, і якщо порівнювати її з сучасною журналістикою, які ключові зміни ви спостерігаєте як людина, яка вже доволі довго в цій професії? Найголовніше – свобода преси. Ось в чому. Вона з'явилася. Ми відчули, ми відчули з 90-х років, навіть з кінця 80-х. Свобода преси, дозволено все, що не заборонено. І ми працюємо так, і я, власне, газетяр, і ви, телевізійники, працюємо саме в цьому полі, і в правовому полі, звичайно, і цікавіше набагато стало, я дивлюся на молодь, у нас така хороша зараз, і до спілки приймаємо. Навіть на вас дивлюсь, ви молоді такі, то ви наш резерв. Да. Будемо намагатися. Так. На телебаченні хороша організація журналістська. То я сподіваюся, що ви поповните наші ряди теж. От ви кажете, ви газетяр. От зараз така існує думка серед молоді також, що загалом можна новини прочитати в інтернеті і, можливо, інколи там увімкнути телевізор також подивитись. Як ви до цього ставитесь і яке зараз місце друкованих саме ЗМІ у журналістів? Я ставлюся спокійно. Наші колеги-журналісти приїжджають із-за кордону і в Америку їздять, і в Європу, там народ читає. І такі тижневики гарні, і гарно оформлені, і гострі, і користуються попитом. Так що я не розділяю думку скептиків, що газети пропадуть. Будуть газети, але виживуть сильніші, тому що в нас багато районних газет, вони слабенькі. Там по два, по три чоловіки, а то й один випускають газети. І зрозуміло, що високої якості там не досягнуть, тому частина газет, звичайно, об'єднуються вже. Дехто об'єднується, дехто в основному поліпшують свою роботу і журналістську, і газети мають все-таки вигляд гарний. Ось тільки закінчили роздержавлення, зараз всі газети приватні.
А скажіть, коли ми говоримо про певну, ну, змагання, можемо так це назвати голосно, газети проти інтернет-видань і так далі, чим саме газета повинна брати? Більш ґрунтовними текстами, тому що очевидно, що актуальності виграє інтернет. Тому газета має дати якийсь більш глибокий аналіз, так? Я з вами згоден, саме цим аналіз обов'язковий, аналіз, трошки інформації, тої, що корисно буде для читача, бо десь газета може дійти на другий день у село, і зараз у нас поштою вирівнюємо проблеми доставки. У нас зараз дуже це впливає на тиражі. Але я сподіваюся, що десь найближчим часом все відрегулюється, і газета буде користуватися таким же попитом. Вистачить ще роботи і молодим колегам, моїм газетярам. Ну, тобто ви вірите у світле майбутнє газетної журналістики? Тільки з вірою у це. Скажіть, як зараз обстановка в Миколаєві з друкованими виданнями? Чи користуються вони попитом? Чи є це рентабельним, скажімо, бізнесом? Як з цим? Звичайно, рентабельним бізнесом воно є, бо саме в такі періоди виборів, то звичайно ми якусь копійку заробляємо. І тому наші газети зараз рентабельні в основному. Таких збиткових немає навіть на рівні районних, тому що зараз. Але ж цей період закінчиться, сподіваюся. Незабаром парламентський, як кажуть. І тоді так саме нам цей час відведений для того, щоб ми вже спрямували свою роботу на те, що треба кошти заробляти. І не тільки з читача, який купує газету. В основному це з реклами, паблісіті робимо. Теж не за так. Так що у нас багато клієнтів, я думаю, буде. Ну, ми раді я представляю найбільшу газету «Южна правда», «Південна правда» і цей. І, звичайно, ми стараємося робити все, щоб була газета рентабельнішою, бо це і зарплата, це і папір. Найзатратніша стаття наша, а він весь за кордоном, то намагаємося і не різко не піднімати передплатну ціну. Поступово. Поступово. Ну, ринок є ринок. Є конкуренція, звичайно. Це радує. Виживуть сильніші. От ми знаємо, що багато є різних представників ЗМІ в Миколаєві, а як по області з цим? От, які видання є також? По області в кожному районі є газети, і в нас такі потужні міста, як Вознесенськ, Первомайськ, мають по кілька видань і доволі пристойних і рентабельних. В нашому плані ми говоримо про це, окуповуються. І, звичайно, і клас журналістів там вищий. У нас багато цей... от я вас питав, яка у вас освіта? Ви сказали, філологи, це тут прекрасно. І я ж дивлюся ваші передачі, прекрасною мовою говорите, слава Богу. Найбільше філологів, звичайно, менше журналістів. Журналістів немає і половини у цьому. І як ви оцінюєте, це погано чи добре? Філологи можуть написати гарно, але чи є в них журналістський? Але навіть з того ж інституту, університету Сухомлинського, приходять математики з фізмату і дають фору ще журналістам. Ні, ну це нормально. Бо вони ще й спеціалісти в своїй справі і володівають журналістикою, і пером володіють. Ну, зараз комп'ютером, так, ясно. Взагалі дуже приємно, коли журналіст володіє темою. Приємно, звичайно. Скажіть, будь ласка, от зараз, скажімо, буде період вступної кампанії, можливо, хтось ще у роздумах, чи варто, ну, ми розуміємо, що варто, але чому варто і які ваші поради тим людям, тим школярам, які будуть планувати пов'язати своє життя журналістикою, вступати у відповідні вищі навчальні заклади? Вони вже
взагалі, ну, кожен вибирає собі до душі професію, і зараз можна це робити в кілька зразу. Але ті, хто думає про журналістику, десь за рік ще починають, а то й раніше, бо приходять от зараз, ой, я пішов в журналістику, але ж, кажу, ви, якщо будете вступати, з вас питають, а де ж ваші творчі здобутки, що ви, з ким ви працюєте, чи може ви в ефірі працюєте вже, чи більше в газетах, то покажіть. І так і ми... Тобто ваша порада, вона має бути раніше озвучена, готуватися ще... Так і ми вчиняли. Я вам казав, що я майже з шкільної лави потрапив в районну газету. О, літрабом, як казали, літературним роботником, працівником. То цей, у мене вже був доробок 3 роки у Первомайській районній газеті. О, і там вже папочка. І це вам допомогло? А як же, і при вступі. О, і при вступі, і вже в самій газеті вже було легше працювати. Я думаю, це правильно, якщо готуєшся завчасно, тому що ти вже розумієш, це тобі необхідно, чи можливо вибрати інший шлях. Наша професія, вибачаю, саме і спрямована на те, щоб мати вже якусь підготовку, а не тільки бажання. Дякуємо вам, що завітали, дякуємо за привітання. Думаю, нашим глядачам було цікаво дізнатися, почути думку стосовно друкованих видань. Їм ще жити, у них є ще майбутнє, скажімо так. Нагадую, Микола Стеценко, голова Миколаївської обласної організації Національної спілки журналістів України, сьогодні був у нас в гостях. Ми вас ще раз вітаємо з цим святом. Дякую.